Друзі, я рада вітати вас на телеканалі «Правда тут». Це програма «Паралелі». Сьогодні ми запросили до студії художника-геральдиста, автора офіційних символів глави держави, автора державних нагород, зокрема ордена Богдана Хмельницького, княгині Ольги. З нами сьогодні Олексій Руденко. І ми будемо говорити про те, які значення закладаються у герби, у символіку і те, що може бути цікаво для підприємців і бізнесу. Як розробляти логотип своєї компанії, щоб компанія викликала довіру і бізнес був успішним? Отже, починаємо. Сьогодні в ефірі «Паралели» художник і геральдист Олексій Руденко, заслужений художник України, доцент кафедри графіки видавничого поліграфічного інституту Національного технічного університету України КПІ. Створив ескізи численних державних та відомчих відзнак України, зокрема знаків ордена Богдана Хмельницького і ордена княгині Ольги, автор розробки та керівник виготовлення офіційних символів глави держави. Підготував понад 180 розробок геральдичних комплексів державної ваги. Має роботи з територіальної, корпоративної та персональної геральдики. У доробку Олексія Руденко – герби та прапори областей і міст, символіка Державної митної служби України, СБУ, МВС, МНС України тощо. Пане Олексію, здрастуйте, дякую, що прийшли. Скажіть, от я коли переглядала у Вікіпедії все, що ви створили, я розуміла, що все це ми не зможемо обговорити, тому що дуже багато всього, але я подумала, а як розробляти взагалі, якщо навіть взяти тільки один напрямок, герби, наприклад, різних регіонів, там, містечок, щоб не повторюватися? Ну, по-перше, є така концепція, сформульована деякими українськими науковцями, яка стверджує, що герби не створюють, а успадковують. Все це прекрасно, якщо є що успадковувати. А якщо територіальна громада, а у нас все це вважається символікою територіальних громад, нічого не успадкувало, наприклад, містечко чи село, чи селище міського типу, чи місто з'явилося в такий спосіб, що у нього не було попередньої символіки, то треба створювати символ, все-таки виходячи з історії і сьогодення цього населеного пункту і його територіальної громади. Не повторюватися, ну, якщо знати геральдичні правила, а вони, до речі, досить жорсткі, вони як про крустове ложе. Так не можна, так не можна. Не можна використовувати там срібло на золото, золото на срібло, бо геральдика оперує всього лише двома металами. Не можна накладати колір на колір, а кольорів дуже обмежена кольорова гама геральдична. Якщо це все знати і знати, як це все комбінувати, то, в принципі, немає жодних причин повторюватися. Скажіть, коли створюється герб? Якщо дійсно не було успадковано, так, от історично так склалося, що немає герб, далі ми поговоримо, скажімо, там логотип. Це, на вашу думку, якось впливає потім на успішність регіону? А якщо ми говоримо про логотип, про бренд, на успішність компанії, чи ви б не пов'язували? Ну, я би розділяв ці речі. Все-таки символіка територіальна і символіка бізнесу, вона абсолютно різна. Я можу сказати, що, звичайно, якщо ви вставите в герб щось страшне, там, якийсь символ, який просто працює на мінус, то, вочевидь, ви просто інтуїтивно будете запрограмовані на програш. Хоча ви можете цього і не свідомити. Якщо навести успішний приклад фантастично за простотою бренду, це родина Ротшильдів. Наприклад, у нас дуже люблять, якщо створюють зараз герб, то намагаються там передати все. Там є і гороскоп господаря, і якісь літери, включають, скільки там в нього дітей, які захоплення і все інше. Герб Ротшильдів максимально лаконічний, це просто червоний щит без всяких прикрас. Бо в перекладі з німецької Ротшильд – це і є червоний щит. І, скажімо так, імперії фінансові, які завгодно, Ротшильдів поки що немає закату і гадаю, що не передбачається. Тому
певного сорту лаконізм, професіоналізм у створенні символів, все буде добре. Я запитала це, тому що якось керівник однієї великої української компанії розповів мені, що коли він замовляв ще в 90-х створення бренду, він хотів тільки одного, щоб назва і сам логотип максимально нагадували коріння, традиції. І треба сказати, що ця компанія, вона досі існує і доволі успішно працює. Саме тому я її запитала, чи може це мати якийсь вплив? По-перше, на жаль, у нас дуже часто плутають поняття. Є герб, є емблема, є символ і є логотип. Справа в тому, що логотип – це напис від грецького слова «логос». І є дійсно дуже лаконічні, красиво створені логотипи, впізнавані абсолютно. Ну, класичний суперпопулярний логотип – це Coca-Cola чи Adidas. Тобто це лише буквенний напис або абревіатура, яка естетично зроблена з значенням, зі знанням справи. З символом, з гербом справа зовсім інша. Найбільш, скажімо, жорстко керований процес – це створення герба. У герба є абсолютно обов'язкові умови, яких треба дотримуватися, щоб це залишалося гербом. Є така теорія, що це саме стосується комерційної сфери, що гербоподібний знак викликає, за дослідженнями соціологів, більшу довіру. Саме тому в дуже багатьох успішних торгівельних марок це є, скажімо, або герб, або гербоподібний знак. Але обов'язково, це, ну, абсолютно не обов'язково. Наприклад, суперуспішний бренд Toyota – це все лише перша літера власника, верніше, засновника Toyota. Значить, це просто з двох таких овальних кілець літера Т. І нічого більше, ніякої там геральдики немає. От, хоча деякі марки, без сумніву, пов'язані з класичними гербами. І вони несуть в собі ще й історичну таку складову, тобто успадкованість, стабільність. За гербом стоїть оці поняття. Так. Шляхетність і аристократичність. І якщо це створено професійно, то нема сумніву, що це не є запорукою безперервного успіху, але просто і власник такого бренду, і ті, хто працюють на цей бренд, вони якось усвідомлюють, що треба підтримувати марку. Скажіть, як створювалися офіційні символи президента, глави держави? От здавало, як взагалі ви, скажімо, підійшли до цієї роботи з огляду на те, що, напевно, на цьому рівні є багато бажаючих і претендентів, які би хотіли стати авторами там булави, штандарту президента? А як сталося так, що ви працювали над цим і ви стали автором цього? Ну, по-перше, треба розуміти, що я досить рано потрапив в цю обійму, скажімо, людей, які це створювали, бо ще 92-го року засвітився у співпраці з державою, спочатку з Міністерством оборони України. Я був єдиним, ще був студентом, до речі, випускного курсу Київського державного художнього інституту, нині Національна академія мистецтв і архітектури. Мене запросили до співпраці з Міністерством оборони. Я там розробляв першу військову символіку України. І, власне, один з проєктів був якраз орден Богдана Хмельницького. І потім він став державною нагородою. Так, а потім я створив одразу після цього орден княгині Ольги. Так що я був уже певним чином засвідчений там в цій сфері. А в державі у нас все відбувається, як завжди, сьогодні на вчора. Процес створення державних символів, вірніше, символів голови держави, розпочався фактично в день завершення виборів президента 14 листопада 1999 року. Оскільки їх просто не було, і Кучма виграв, я зараз не обговорюю, правильно він виграв, неправильно, підтасовки, не підтасовки, було визнано, що Леонід Кучма в другий термін став президентом України. Ну і було вирішено, що в нашій державі не існує взагалі символу влади президента. І, до речі, смикли не тільки мене, смикли багатьох. Але умови, які були запропоновані, от у мене є такі, от мені за державу образливо. Тому, тобто вам не запропонували великої за це винагороди? Ані коштів, нічого, ніяких умов. Просто сказав, ти можеш,
Ну, от виклик я прийняв, і у нас було скажений термін на виконання такої роботи. 14 листопада останній тур виборів, на 30 вже було призначено інавгурація. І, відповідно, всі символи мали бути. Два тижні на все. Два тижні на все, причому з таким красивим натяком, як завжди, що, мовляв, якщо ви переможете, ми перемогли разом з вами. Якщо ви програєте, ми вас не знаємо. Довелося встигати. Процес був абсолютно дикий, як, на жаль, і в тодішній Україні, і, на жаль, багато процесів і в нинішній Україні, вони досить дикі за плануванням і веденням. Одним словом, ми змогли. Це у нас, знаєте, радянська психологія, нас завжди навчали, що от хороші республіканці під час громадянської війни в Іспанії сказали «но пасаран», вони не пройдуть. Так от, ніколи не згадувала, що їм на це відповіли франкісти. Вони сказали «хебос пасадо», ми пройшли. Так от, ми пройшли. І разом з нами, звичайно, перемогли ті, хто цим займався з боку адміністрації президента. Але вам же ж треба було орієнтуватися на якусь конкретну булаву. Зараз я вам скажу, у нас було 2 доби на проєктування процесу. І ясно, що ми працювали не самі, у нас були наукові консультанти з Академії наук України. І абсолютно очевидно, що ми всі дійшли такого висновку, що для українця головним символом влади є булава. От у нас люблять жартувати, де 3 українці, там 10 гетьманів, там, значить, до голови треба булави, чи навпаки, до булави треба голови. Одним словом, булава мала би бути. А в нашому розпорядженні був такий проєкт, він був трішки незавершений, але, в принципі, булава якась склалася, причому ми свого часу вивчали, як влаштований цей символ влади і одночасно зброя. Базис якийсь був. Але до булави ми подумали, що варто було б зробити знак президента або колар, тому що насправді серед тих клейнодів, які існували в Україні, передані від Української Народної Республіки, був так званий клейнод Мазепи, який переданий був останнім президентом України в екзилі Плав'юком Леоніду Кравчуку свого часу. Тобто в традиціях України вже був шийна прикраса президента, і ми вирішили її вдосконалити, зробити з нуля. До символів влади в Україні завжди відносилася печатка. Це надзвичайно важливий символ. І зі мною співпрацював мій друг, колега Михайло Чебрахін, блискучий абсолютно і архітектор, і художник, і ювелір. Він створив проєкт печатки і нарешті штандарт президента. Багато разів його малювали, ми його намалювали вже остаточно, і весь цей комплекс нам було схвалено з науковою розвідкою від Академії наук України. І нам сказали, ну, прекрасно, робіть, тільки часу у вас от... Можу сказати, що я точно пам'ятаю, що ми прибивали полотнище штандарта до древка і вкручували на верші вже на сцені Палацу України. Справа в тому, що мало хто згадує, що в Україні були такі міні-перевороти. В той час був конфлікт страшенний між опозицією, Верховною Радою і президентом, якраз пов'язаний з виборами 99-го року. І за Конституцією інавгурація президента відбувається в стінах Верховної Ради. Але там щось йшло не так, тому в той час ця інавгурація відбувалася в Палаці України. От. Так що от ми на сцені Палацу України вже натягували це полотнище штандарт. Ви знаєте, пане Олексій, те, що робиться у сфері там державних нагород, символіки і так далі, для більшості людей, звичайно, це загадка, тому що про це... Ну, практично не говорять щодня, правда ж? Оскільки я займався як головний художник волонтерської групи «Нове військо» символікою армії, можу сказати, що давайте згадаємо стартові умови. От стартові умови – це весна 2014 року, коли Україна стає жертвою агресії з боку Російської Федерації. Спочатку захоплення Криму, згодом Донбас. Ми бачимо напівроздягнених, будемо відверті, українських військовослужбовців, напівозброєних, і проти них навала шикарно екіпірованих противників, так звані «зелені чоловічки» в Криму, і наші військовослужбовці, які стоять в камуфляжі дубок, в дубових берцях, і абсолютно безпорадні.
Ясно, що для нас це було просто викликом, оскільки я пропрацював з символікою Збройними силами з 92-го року. Почали збиратися волонтери між собою, просто давайте щось зробимо, давайте запропонуємо, давайте це змінимо. Бо від того, як це виглядає, у нас є таке повір'я, що те, як це виглядає зовні, це є відображенням внутрішнього. От це стан армії, який відображено в зовнішньому вигляді військовослужбовця. І ми почали над цим працювати абсолютно без жодної підтримки. І я можу сказати, що ця підтримка потім з боку держави знайшлася. Спочатку і Міністерство оборони пішло на активну співпрацю, нас залучили до справи. Міністр оборони підписав відповідний наказ про формування такої групи спільно з військовими. Потім це підтримав Верховний Головнокомандувач, Президент України. І, в принципі, протягом 4 років нам вдалося, ясно, що не нам персонально, а нам як розробникам, і потім з виробниками, з військовим керівництвом країни, вищим керівництвом держави, нам вдалося повністю змінити зовнішній вигляд армії. Якщо ви порівняєте парад 13-го року і парад 2018 – це просто парад двох різних армій. І то пострадянська армія, а це все-таки вже українська. І це такий, знаєте, водорозділ, де абсолютно ясно, що це неможливо було б, якби не прислухалося до думки фахівців у цій сфері. Я не найкращий фахівець, як мене там представляють. Я, скоріше, вдала комбінація. Я художник, який дещо обізнаний в історії, в геральдиці, як науці, в символіці, емблематиці, там страшні слова взагалі всі. Фалеристиці – це наука про нагороди, вексилологія – наука про прапори. Вивчення прапорів – там ще окрема назва. Вексилологія, так. І от тут вдала комбінація в моєму випадку. Але це не означає, що я там собі визначив роль одного тільки. Ясно, що там у нас є багато художників. З нами працював Олександр Лєжнєв, прекрасний художник, який викладач вищої школи, як і я. З нами працював Олексій Сопін, Тетяна Сопіна. Це люди, які проєктують військовий одяг і блискуче його абсолютно шиють. Так що там було багато фахівців, ми працювали. А очолював нашу групу суто з ідеологічної точки зору ваш колега Віталій Гайдукевич. Пане Олексію, ви почали працювати з Міністерством оборони, як ви сказали, ще в студентські роки. І я дізналась, що саме тоді ви створили орден Богдана Хмельницького. Ескіз. Ескіз ордена, так, Богдана Хмельницького. Як трапилось так, що ви почали студентом ще працювати з Міноборони, і причому ви виявилися єдиним, хто почав працювати? Ну, я ж сказав, що ситуація, що вдала, значить, я захоплювався з дитинства історією, геральдикою, символікою, військовими справами, збирав солдатиків, там, це ж все з дитинства. І на той момент просто спілка художників якось не знайшлося інтересу в професійних митців співпрацювати з ЕМО. І вони звернулися тоді до студентів. І в нашому художньому інституті саме придурошний був я, який знався на геральдиці, символіці. Я навіть дипломну роботу захищав «Ілюстрована історія України» Михайла Грушевського в моїх ілюстраціях, де все було насичено історичними символами, прапорами, мапами, печатками, символами зброї і тому подібне. І так от воно і пішло. Тобто я кажу про вдалу комбінацію в тому сенсі, що взагалі методологія цієї роботи – це вивчення матеріалу і його втілення вже в художніх образах. А мені ще пощастило, що я постійно співпрацював з науковцями, які вивчають символіку. Річ у тім, що, наприклад, давні римляни, вони не знали різниці між наукою і мистецтвом. У них це все називалось арс. Арт, як англійською, так? Мистецтво. Арс геральдика. Угу. Але вже середні віки розрізняють геральдику як науку і геральдику як мистецтво. От, наприклад, в німецькій мові це називається геральдікунде, тобто наука, und геральдікунст. От є геральдичне мистецтво, от я, скоріше, представник геральдичного мистецтва, який, тим не менше, щось знає і з геральдичної науки. Оце, власне, я тому і кажу про вдалу комбінацію. Сьогодні люди, скажімо, які
хочуть створити свій власний герб своєї родини. Вони звертаються до вас? Багато таких родин, таких осіб в Україні? Я навіть з жахом думаю, що наскільки часто вони до мене звертаються з цим. Я боюся, щоб це не було черговою, так, знаєте, пошестю, модою. Це для мене це річ дуже серйозна. Абсолютно зрозуміло, що є якась дуже невелика частина суспільства, які через свої родинні зв'язки могли успадкувати свій зв'язок з історичними шляхетними родинами, успадкувати якусь шляхетську символіку чи старшинську. В більшість ж людей у нас сприймає це от як появу нової модної якоїсь ознаки, якщо хочете, спроможності. Дуже часто до мене звертаються люди, саме які досягли певного рівня, в тому числі вже згадані вам представники бізнесу і так далі. Тобто в гербі вони бачать закріплення свого статусу успіху. І я дуже обережний з створенням таких символів, але я так собі пояснюю, якщо вони, я це не зроблю, вони підуть кудись, бо я незручний виконавець, я ніколи не виконую там, художник, ми зараз вам все скажемо. Скажемо, як тут, намалювати. Да, ви тут намалюєте це, я практично ніколи не погоджуюсь, я кажу, ну от є люди, які вам зроблять, я все-таки обираю такий шлях, співпраці з клієнтом, тобто якщо він дійсно твердо впевнена, що його родині чи там роду конче необхідний власний символ, яким є герб, я тоді дію певним чином, там пояснюю, чому я обрав ті чи інші символи, які пов'язані, звичайно, ну, як правило, вони комплементарні. Я не збираюся там відображати якісь темні плями в біографії, так би мовити, обраного героя. Але я пояснюю, чому це має бути так, чому герб повинен збудований за такими принципами, і що може бути в цьому гербі, в чому, чого там категорично бути не може. От, і в принципі, а що, виходить. Вас просять внести таке, що насправді ви не погодитеся робити? О, я люблю згадувати одного народного депутата, якогось от період приблизно 2003-2004 рік, от в такому приблизно часовому проміжку, який наполягав, щоб обов'язково в гербі його власному була символіка Романових династій і Потоцьких. І я цікавився його біографією, подивився, не знайшов там жодного зв'язку ані з Романовими, ні з Потоцькими, запитував, для чого. Ну, він там починав, що там якусь дуже складну історію про таємне своє походження від вищої аристократії, я зрозумів, що це ну, непереборна така штука. Не зміг я з ним до кінця співпрацювати, бо це було дуже... Тобто, тут треба, якщо щоб розумієте, людина... Якщо ви вивчаєте, ви просто так не створите, якщо розумієте, я що я змушений збирати на клієнта досьє, навіть якщо він не подав мені цю інформацію. Тому що, ну, досьє відкритих джерел, тобто, мені не треба для цього там розвідка, там СБУ і так далі. Але, тим не менше, я повинен розуміти, з якою родиною чи особою я маю справу, і відобразити найбільш цікаві, скажімо, яскраві елементи з його життя. Бо герб – це лаконічна річ. Там не можна виписати всю біографію, де родився, де хрестився і так далі. Квінтесенція. Ви знаєте, особи. Настільки цікава наша розмова, але час ефіри так спливає. Але я хочу все-таки уточнити, а собі ви, вашій родині, створили герб? Ну, чи плануєте? Ні, насправді, ви ж знаєте, швець без чобіт. Ну, і я вже сказав, що я до цього досить серйозно, ґрунтовно ставлюся. З материнської лінії в мене є там якась дуже скромна там шляхта в якійсь там історичному промі. У мене є про них документи, у мене є про них листи, є зображення їхнього герба, але це не означає, що я збираюся цим гербом користуватися. І ще одне запитання. Скажіть, чи погоджуєтеся ви з тим, оскільки зараз виявляється, пропонується, можливо, вже триває реформа державних нагород, щоб скасувати звання Герой України і як варіант замінити його званням Золотий Тризуб? Про це говорив Юрій Луценко, генпрокурор. Ну, він мав... Ви, до речі, автор герба генпрокуратури теж.
Ну, це так. Є для глядачів зазначення. Ну, я багато робив символіки державних інституцій, центральних органів виконавчої влади, в тому числі новітнього герба прокуратури. І, напевно, генеральний прокурор мав на увазі все-таки відзнаку до звання. У нас є звання Герой України і є орден «Золота зірка» і орден держави. У нас досить своєрідно зроблено, це повна калька з радянської концепції Герой Совєтського Союзу, Герой соціалістичного труда. Оскільки орден держави, як правило, давали за якісь незрозумілі подвиги в державному будівництві, а золоту зірку – за подвиги на полі бою і так далі. Це для мене дуже складне питання. Я би не відміняв саме поняття Герой України, звання. Але візуальний образ відзнаки, який дається при цьому, я би, звичайно, змінив. І у вас вже є задумка, як би ви це хотіли зробити? Чесно, ще ні. Головне, чого б я не хотів, щоб відзнака виглядала, як вона виглядає зараз. Бо це просто п'ятикутна зірка Радянського Союзу. Вибачте, цей візуальний образ мав би бути декомунізований. Навіть так. Але звання ви б залишили? Звання я би залишив. Можливо, воно могло би якось інакше називатися. Є сфера, ми знаємо справжніх героїв, яких ми бачимо, на жаль, не всім їм дають цю відзнаку пожиттєво, а хтось її отримує посмертно. Тому, звичайно, в будь-якій країні повинна бути вища нагорода, яку людина може дістати тільки за власний подвиг в ім'я Батьківщини. Але як візуально виглядати цьому ордену чи відзнаці, медалі, це треба ще попрацювати. Дякую. Я думаю, що мені це вдасть. Дякую за цю розмову. Дякую. І будемо раді бачити вас у студії і з розповіддю про ваші роботи. Дякую за запрошення. Сьогодні нашим гостем був автор офіційних символів президента, державних нагород, гербів, відомий художник-геральдист Олексій Руденко. Дякую, що ви з нами. Будьте на каналі «Правда тут».